Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент-студія». «Дент-студія» – космічні технології сучасності. Деталі спорт з найцікавішою інформацією продовжують ефір 34-го телеканалу. Вітаю! Капітан Дніпра Руслан Ротань з вівторка поновив тренування у загальній групі. Нагадаю, він отримав пошкодження у виїзному матчі проти Луцької Волині і з того моменту проходив реабілітаційний курс та займався за індивідуальною програмою. Питання його участі у найближчому матчі Дніпра проти Чорноморця поки що відкрите. Тренується у загальній групі вже й Роман Созуля, натомість за індивідуальною програмою займається Євген Чеберячко. А ось Джаба Канкава, на жаль, вибув з тренувально-змагального процесу на кілька тижнів. Грузинський легіонер Дніпра травмував задню поверхність стегна на початку матчу 23-го туру чемпіонату проти Полтавської «Ворскли». У Дніпропетровську вдруге розіграли суперкубок з футболу за один з головних міських трофеїв. Традиційно сперечаються переможці чемпіонату і Кубка Дніпропетровська. Цього року футбольний суперкубок вдруге поспіль вибороли гравці ФК «Побєда», які виявилися сильнішими за «Енергопромсервіс». Детальніше про цю подію у репортажі прямо зараз. Федерація футболу міста Дніпропетровська на прикладі вищих інстанцій започаткувала нову традицію – розігрувати суперкубок міста. В першій такій грі за підсумками сезону 2011 року ФК «Побєда» перемогла хлібозавод номер 9. 6 квітня 2013 року відбувся другий розіграш трофею, в якому чемпіону Дніпропетровська і володаря Кубка міста минулого року колективу ФК «Побєда» протистояв фіналіст другого за значенням турніру «Енергопромсервіс». З'явилася нова традиція, вже стався другий розіграш суперкубка міста Дніпропетровська. И городская федерация чувствует поддержку городских властей, управления молодежи и спорта Днепропетровского горсовета и лично от заместителя городского головы Зайцева Ирины Георгиевны. Безумовно, фаворитом зустрічі був клуб, який має назву одного з районів обласного центру. Енергопромівці таки дали бій більш досвідченій та титулованій команді. Однак особливої інтриги з цього двобою не вийшло. На перерву суперники пішли за рахунку 2-0 на користь «Побєди». Після відпочинку підопічні Сергія Тараненка забили втретє. І лише тоді «Енергопром» відіграв один м'яч. Підсумковий результат – 5-2 на користь клубу «Побєда», який вдруге поспіль стає володарем суперкубка Дніпропетровська. У складі переможців хет-трик зробив Ярослав Микитюк, по одному разу відзначилися Віталій Тарасенко і Олег Головань. М'ячі у відповідь забивали Антон Усенко і Ростислав Семенюк. Долго раскачивались, ну, включились где-то с 15 минут только в игру. В принципе, на протяжении игры контролировали ход матча. Считаю, закономерно победили. Команды сегодня достойны друг друга. Мне приятно о том, что мы продолжаем наши победные традиции, поддерживаем свое название. На урочистій церемонії нагородження отримали свої призи не тільки учасники розіграшу суперкубка, а й призери зимової першості Дніпропетровська, присвяченої пам'яті ветеранів міської федерації. Бронзу здобула команда «Кристал», срібло у колективу «Енергопромсервіс», а зимовим чемпіоном Дніпропетровська втретє поспіль стала команда «Хлібозавод номер 9». Хотілося б поблагодарити і мера міста Дніпропетровська Івана Івановича Коліченка, і Ірину Григорівну Зайцеву, яка займається цими питаннями, і, звісно, Федерацію футболу міста Дніпро Петровска за то, что они устраивают такие праздники, организуют такие турниры на прекрасном поле, в общем-то, прекрасной обстановке. Футбол в нашем городе растет, развивается, и для этого масса усилий прикладывает городская федерация, областная федерация, для того, чтобы это все могло существовать, для того, чтобы это могло развиваться. Я думаю, что за последние два года рывок очевиден, поэтому стоит сказать спасибо и командам, участникам, и всем игрокам, что они принимают участие, приходят сюда и проводят, помогают нам проводить мероприятия. Команда ДЮСШ номер 1 міста Дніпро-Дзержинська завоювала призове місце на чемпіонаті України з гандболу серед дівчат 1999 і 2000 років народження. Фінальна частина першості проходила наприкінці березня у Кривому Розі. Юним дніпро-дзержинським гандболісткам дісталася бронза. Детальніше про успіх команди розповіли безпосередні учасниці змагань і їх тренери під час прес-конференції у медіа-центрі «Дніпропост».
Обидві команди Дніпродзержинської ДЮСШ номер 1, які очолює Олег Усенко, перед чемпіонатом України зазнали суттєвих втрат. Через захворювання прийшлося змінити склад команди 2000 року народження. У колектив запросили більш юних гандболісток 2001-2002 років народження, тому останнє місце дівчат у групі виглядало не дивним. Набагато вдаліше виступала команда 99-го року народження, якій в суперники дісталися чемпіони і віце-чемпіони минулорічного чемпіонату, колектив із Закарпаття, із Івано-Франківщини. В этом году мы все силы бросили для того, чтобы мы были не хуже, и представлена область была хорошо. С каждой игрой мы добавляли. Следующая была игра против Киева. Мы поставили цель зацепиться за эту игру. Мы ее выиграли 17-13. Девочки показали характер, потому что столица есть, она и есть столица. Перед останньою грою з командою з шостки дівчата з Дніпродзержинська могли у підсумку зайняти або друге, або четверте місце. Втім, у результаті гандболістки впевнено обіграли опоненток і зайняли призову третю сходинку. Чемпіонками стали представниці міста Городенка, другий колектив з Ужгорода. Своїми враженнями від успішного турніру поділилися безпосередні учасниці матчів. Бути вратарем – це не дуже легке діло, тому що було дуже навіть больно. І потрібно старатися дуже грати добре. Ну, в этом году мы набрали сил и дали бой всем командам. И мне кажется, третье место – это даже достаточно хорошо. Ну, могли бы лучше сыграть, но морально немного страшно было. И поэтому заняли третье. В Одесі завершився юніорський чемпіонат України з бадмінтону. За нагороди змагалися спортсмени не старші 17 років. Дніпропетровська команда виборола там 11 медалей – 4 золота, 4 срібла та 3 бронзи. Чемпіонами України у змаганнях пар стали Олександр Колесник і Іван Друщенко. У такому ж розряді золото вибороли й наші дівчата Ярослава Гайдук з Юлією Пекою. Загалом шестеро юних дніпропетровських бадмінтоністів за підсумками юніорської національної першості виконали норматив майстра спорту. І у мене це все про спорт на дану мить. Побачимося завтра. Хай щастить! Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент Студія». «Дент Студія» – космічні технології сучасності.